На цьому місці пролунав перший залп, що оповістив про перемогу над фашистами. Галина Михайлівна той залп чула на власні вуха. Про цей день може розповідати довго. І ще більше про святість цього місця. Місто не те, що знамените, а місто, мабуть, найбільше кровне, павлоградське. Місто, де завершалось два рази в рік на День Победы і на День освобождения Павлограда. Завершались вот такие великие дела. Багато років тому саме на цьому місці поставили монумент у вигляді металевого щита. Усю металеву конструкцію 8 років тому просто вкрали і здали на металобрухт. Павлоградська організація ветеранів звернулася до осередку партії «Удар» Віталія Кличко. І напередодні свята уже встановили новий пам'ятник. Але святкування, кажуть люди, опинилося під загрозою. Дуже грустно говорити об этом, но так получилось, что те же люди, которые обратились к нам, Совет ветеранов, с помощью, чтобы мы оказали им помощь в открытии этого памятника, они же в большинстве своем не смогли появиться на этом открытии, потому что исполком три дня назад решил восстановить, ну, покрасить, скажем так, памятник, который находится в районе станции Павлоград-2, и силовым образом надавили на ветеранов и заставили их поехать на открытие того памятника. Ветераны стали заложниками какой-то непонятной ситуации. Зря это они делают. Это просто, по большому счету, непорядочно. Вот и все. На свято «Удару» пустили лише кілька десятків школярів. У той же час на урочистостях біля іншого монументу їх було майже кілька сотень. Представник партії регіонів, депутат обласної ради Микола Пономарчук, обвинувачення «Удару» про заборону брати участь у святкуванні спростовує. Коли я проводжу якісь мероприятия, зв'язані з пам'яттю, я тверджую якісь питання, зв'язані з політичною составляющей. Я депутат обласного совету, і я не є руководителем города или исполнительной властью. Как я могу запрещать? Без оркестру, бо заборонили, проте із літаком у небі, без масовості, проте душевно свято відбулось. Ветерани кажуть, у цей день не хочеться конфліктів. Вони однаково поважають обидва монументи.